Сьогодні в нас у Верховній Раді України першим стоїть блок питань національної безпеки і оборони. І дуже важливо, що Укроборонпром не просто бере участь в засіданні нашої сесії, а й ми наш дворик Верховної Ради, який ми цивілізовуємо. В дворику представлені новітні розробки української техніки, наголошую, техніки вже українського виробництва. І Укроборонпром на сьогодні вже зареєстрував і подав Верховну Раду 14 законопроєктів, які дають можливість їм розвинути галузь і напрям, зокрема створення спільних підприємств з науковими установами і співпраці з науковими установами для спільних наукових розробок. І для Верховної Ради це було і є, залишається пріоритетом. Я коли відкривав сесію Верховної Ради України, я зазначив, що ми перш за все парламент воюючої країни. І для нас питання безпеки є пріоритетним і найважливішим. І тому в проєкті бюджету, який ми будемо розглядати в четвер, передбачено 5% ВВП на безпеку і оборону. Це 129 мільярдів. І зовсім недавно, коли ми робили зміни до бюджету, ми на 7 мільярдів збільшили фінансування, власне, оборонного бюджету. І ми бачимо результат, власне, цієї спільної роботи і держави, і Укроборонпрому. Особливо хотів би відзначити БТР дистанційного управління «Фантом», який є унікальним прикладом зброї сучасної війни, гібридної війни, який може дистанційно управлятись на віддалі 5 кілометрів, але й радіус його дії 20 кілометрів, який може не тільки виконувати бойові завдання, а вивозити поранених з поля бою, підвозити боєприпаси з дистанційним управлінням, наголошую. Бо для нас залишається головним пріоритетом – це є безпека і життя наших воїнів, наших солдат. І ця нова технологія унікальна не тільки для України, а унікальна для світу. Вона, власне, і дає змогу берегти життя наших воїнів, виконуючи бойові завдання. Я хотів би і подякувати керівнику Укроборонпрому, і я запевнив його, що Верховна Рада України буде всіма силами, всіма зусиллями підтримувати нашу армію, нашу оборону в цій війні, тому що ми розуміємо, що це є наш головний союзник і головний гарант нашої безпеки і перемоги.